70-річний ювілей відзначив один із найвідоміших черкаських футболістів Леонід Ніколюк. 10 років він віддав місцевій команді майстрів, більшу частину з яких був її капітаном. Ніколюк зіграв за «Колгоспник» та «Дніпро» понад 300 матчів і забив 14 м'ячів. 1967 року Леонід Ніколюк увійшов до списку 11 найкращих українських футболістів за підсумками сезону. Йому присвоїли звання майстра спорту Радянського Союзу. З нагоди ювілею Леоніда Сергійовича було організовано футбольний матч між ветеранами Черкас та Сміли. Матч ветеранів Сміли та Черкас був організований за сприяння обласної федерації футболу. Безперечно, головна увага всіх присутніх – довинуватися свята Леоніда Ніколюка. Це людина історії черкаського футболу. А історія, як ви знаєте, завжди спрямована в майбутнє. На виховання молодого покоління, що Леонід Сергій сьогодні робить, понад 10 років є головою обласного штабу шкіряний м'яч. Розрішіть мені від імені команди ветеранів, і не тільки присутніх сьогодні, а всіх смілянських ветеранів футболу, я від себе лично, сердечно поздравить вас з знаменательной датой, бути вічно юним, завжди таким же крепким і гордим, який ви є в цій житті. Саме Леонід Ніколюк з капітанською пов'язкою вивів на поле ветеранську команду «Черкас». На зеленому газоні чимало відомих у черкаському футболі людей. Серед них, зокрема, Валерій Юнг, Володимир Ніконов, Олександр Кирилюк, Рудольф Козенков, Володимир Пелепенко та інші. Цікава динамічна гра порадувала глядачів великою кількістю голів. Сміляни перемогли з рахунком 5-3. У їхньому складі двічі відзначився Сергій Чугреєв. У черкасів дубль в активі Віталія Некопоненка. Прихожу на этот стадион, и душа радуется. Ну, тогда было, конечно, условия похуже, чем сейчас. Поле было, сейчас идеальное поле, скатерть, приятно поиграть, походить. Ну, времена меняются. А люди остаются. До речі, 11 липня 70-річний ювілей також святкує партнер Леоніда Ніколюка по черкаській команді майстрів, один з найкращих форвардів місцевого футболу Володимир Ніконов. З чим його і вітаємо.